Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати таку рослину. Я її раніше бачила її, але вирощую це перший раз. Подивіться, це статиця. Що мені цікаво? Зараз вам покажу далі. Подивіться, от така невеличка грядочка. Земля вся закрита. От землі як такої немає. Ось це в мене жовта, а оце нижня, котра ще думає, викидає стріли, мала бути голуба. Ось. Я не знаю, як, ну мені сподобалось, я її ні разу не полола, нічого. Воно так гарно закриває землю, такий собі, як залужує. Гарненько. Ну, це краєшик мій. Такий, там помідори. І це ще помідорчики такі, смородинка. Ось такий букетик смородинки. Обійшла кругом. Ну, а це така, чи то капуста, чи то квіти, все є. І льон навіть, ну льон закритий зараз. Ось отак, щоб душа раділа, щоб око раділо. Ось. Там і тютюн. Так зазеленіло все гарно. Гарного дня вам!